Олександр – один з донорів, чия плазма крові може згодитися у створенні ліків від COVID-19. Чоловік не так давно перехворів коронавірусом. У реєстратурі в Олександра приймають необхідні документи. Серед них – і довідка, яка підтверджує два негативні ПЛР-тести на збудник коронавірусної інфекції. Я не чувствую вкус і запах. Прийшов в больницю, все, відкрив больничний. Позвонили з моєї поліклініки, сказали прийти перевіритися. Приїхав, перевірився, у мене виявився положительним. Ну все, одразу ж мене відвезли в больницю 21-го. Десь місяць я там лежав. Збір плазми займає понад півгодини. За один раз беруть 650 грамів. Процедура безболісна і навіть дечому корисна для організму, переконують медики. За одну процедуру у донора може бути від 3 до 4 циклів. Вся процедура длиться від 30 до 40 минут. Це абсолютно безвредна процедура, вона полезна. Вона очищає та оздоравлює організм, розгружає печень. Результати ІФА-тестування після здачі крові відомі вже через 5-7 днів. Вони дозволяють виявити у донорів антитіла до коронавірусу. Із середини травня, як в Україні запровадили тести методом імуноферментного аналізу, до обласного плазмоцентру вже звернулося понад 200 донорів. Якщо ПЦР-тести і швидке тестування выявляет именно болеет ли человек сейчас коронавирусом, то ИФА-тесты – это те тесты, когда человек узнает, болел ли он коронавирусом. То есть к нам приходят сюда на обследование наши доноры, і ми виявляємо у них антитіла к коронавірусу. Виявити антитіла можна у крові людей, які перехворіли на коронавірус або були безсимптомними носіями інфекції. Їхня плазма – основа для створення гіперимунного препарату від COVID-19. Втім, щоб створити такі ліки, необхідно зібрати кілька сотень літрів плазми. На основі цієї плазми, яку ми візьмемо у наших донорів, будуть виготовлюватися лікарственні препарати. Якщо є антитіла, то це будуть імуноглобуліни, які потім, впоследствии, будуть використовуватися для лічення коронавірусних захворювань. Нам необхідно 300 літрів такої плазми. И для изготовления этой вакцины потребуется где-то около 500 доноров, чтобы сдали плазму. ІФА-тести мають високу специфічність та 100% чутливість до коронавірусу, наголошують медики. За допомогою такої діагностики можна визначити як якісний, так і кількісний склад антитіл. Усе це має допомогти у вирішенні надважливого питання для всього людства – створення ліків від коронавірусу. Наталія Гейман, В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».